Доброго вечора. Як завжди у цій порі в прямому ефірі ви дивитесь тему дня. Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії наш відомий економічний експерт, директор товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївський тепловозоремонтний завод В'ячеслав Сімченко. Я вас вітаю. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Якщо у вас є запитання, побажання, телефон студії незмінний 47-7472. Ви будете періодично бачити його на екранах. А говорити сьогодні будемо про глобальну економіку, ситуацію в економіці України на Миколаївщині, які фактори на неї впливають, чого чекати підприємцям від 2018 року. Ну, це так, загалом, скільки встигнемо, скільки поговоримо. Розпочати, мабуть, я запропоную із майже свіжої події. На минулому тижні під час чергового засідання уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман вкотре наголосив на тому, що розвиток економіки – це один з основних пріоритетів діяльності його уряду. Ну, коротенька цитата, будь ласка. Хочу підкреслити, що наші пріоритети залишаються незмінними, і питання економічного зростання є питання номер один. Я наголошую на тому, що ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб інвестиції в національну економіку збільшувалися, ріст був відчутний, в першу чергу, для пересічних громадян. Для нас це є принципово важливо. Мої зустрічі з тими, хто представляє реальний сектор економіки, говорять про те, що є ще багато питань, на які ми, як влада, маємо дати відповідь. Через зміну регуляцій, чим ми займаємося достатньо професійно, і через формування нової системи законодавства. Ну, тут начебто нічого ні додати, ні відняти. Все було б чудово, якби тільки подібні вислови і заяви не повторювалися, на жаль, керівниками нашого уряду роками. Зараз ще одна цитата Арсенія Яценюка. Сказано, трохи більше 2 років тому. Без кредитування української економіки за низькими ставками і за довгою тривалістю кредита в національній валюті України економічний розвиток буде під дуже великим питанням. Для нас, як для уряду, завдання – це що? Це створення робочих місць. Створення робочих місць, в тому числі через самозайнятість. Іноземні інвестори завтра сюди не прибіжуть. І ви краще від мене знаєте десятки причин, з чим це пов'язано. Перша і основна причина – що буде на Донбасі. Тому це означає, що ми повинні запускати внутрішні механізми. Внутрішні механізми розвитку економіки. Я подивився статистику, дорогі друзі, ми кредитуємо не виробництво, ми кредитуємо короткостроково, причому споживання. Ну, тут ще радикальніше було 2 з копійками роки тому. Шановні глядачі, телефон студії 47-7472, якщо хочете поділитися думками з приводу розвитку економіки України і Миколаївщини, зокрема, будь ласка. Отже, де наш віз після таких заяв багаторічних? Действительно, за эти 25 лет каждый премьер, конечно же, говорит не те же эти правильные слова, и тут с этим не поспоришь. Конечно же, экономика – это основа существования государства, потому что это базис, да, если говорить по классике экономической, экономика – это базис, все остальное – это настройка. И, конечно же, экономика, реальный сектор, производство, промышленность. Ему 25 лет, развиваем, возрождаем, поднимаем. И слова эти все правильные, абсолютно согласен, подписываюсь под каждым словом. Но, конечно, хотелось бы увидеть, если есть конкретная программа действий, то хотелось бы увидеть эту программу действий. Потому что то, что все мы хотим что-то улучшить, расширить, углубить, это все хорошо. Но конкретику... пока на этой программе она не задекларирована. Пока, к сожалению, я вижу только общие фразы, может быть, там у меня недостаточно информации, но та, что доступна, только пока на уровне разговоров. Ну, мы по тих тезах, озвученных сегодня, еще пройдемося не раз. А серед, ще серед останніх подій, зокрема минулого тижня, Національний банк України підвищив розмір облікової ставки одразу на 1,5%.
до 16 таким чином. Ну, наскільки радісно сприйняли підприємці цю новину? Знаєте, чи взагалі це якось впливає на... З одної сторони, звісно, був учебник економіки, там в першій главі завжди це пише, що якщо є рост інфляції, то хочеш побідити інфляцію, підніми учетну ставку. Но, кроме первой главы, есть еще там последующие главы, потому что есть разная природа инфляции. В данном случае, мое мнение, что этот шаг будет наоборот содействовать еще большей инфляции. Почему? Потому что у нас эти инфляционные процессы не из-за того, что много денег, не из-за того, что перепроизводство. Потому что, опять, давайте... чуть-чуть вернемся, посмотрим причины той инфляции, которая сейчас эти годы проходит. Это в первую очередь в 2015 году резкий скачок доллара. Очень такая в три раза девальвация нашей валюты. Дальше. Это на протяжении этих нескольких лет постоянно было увеличение стоимости тарифов, увеличение стоимости электроэнергии, энергоносителей. То есть вот это есть основные причины тех инфляционных процессов, которые сегодня происходят. Может, то после клонцюгового реакции одне в одне. Конечно, после первого скачка ну, административными силами удерживались поначалу эти цены, а потом все равно они подтягиваются. Доллар ушел в три раза, и цена ушла в три раза. Дальше сейчас опять идет речь о том, что вот есть проблема с тем, что люди уезжают. Надо повышать зарплату. То есть ее опять надо поднять в эти же три раза, для того, чтобы люди у нас оставались здесь. Поэтому повышение учетной ставки, наоборот, даст, мне кажется, обратный процесс, потому что у нас кредиты и так проценты, ну, даже смешно их сравнивать с мировыми процентами, которые действуют в Европе, в Америке. Ну, до речі, ви в курсі, ви буваєте ставки в європейських країнах, у вас є там колеги, знайомі. Ну, конечно, скільки там нормальна ставка сьогодні? Ну, 2-3% годовых. Вот. І це для банка вважається класно? Да, да, да. У нас же сьогодні, щоб в предприятии убрать кредит, это там уже до 30% доходит. Ну, это абсурд. Еще, и они уже сегодня, юридические лица, практически не берут кредиты. Это если взять статистику банковскую, то видно, что физлица еще там немножко берут, юридические практически не берут, потому что для бизнеса уже эти кредитные ставки, они уже не тяжелые, они уже нереальные. И еще более удорожание кредита, оно никак не будет способствовать развитию экономики. Поэтому, с одной стороны, сделано так, как написано в первой главе учебника по экономике, ну а дальше следующие главы, может быть, ну, забыли перевернуть, почитать. Як можна, на які важелі треба натиснути для того, щоб кредити стали більш цивілізованими, оці процентні ставки, для того, щоб зручніше стало брати? Це тільки вольове рішення, чи це загальне оздоровлення економіки? Я думаю, тут, звісно, має бути комплекс. Мір просто вольовим рішенням в ринку, в нормальних країнах, тобто тут не вирішується процес. Економіка, треба створювати умови для цих процесів. У нас несколько лет все европейские банки уходили с нашего рынка, то ну, уж никак это не содействовало. Да, понятно, что есть проблемы. А чему вы есть проблема, например, по разным рейтингам, разные места, можно говорить там последние, либо предпоследние, но уж однозначно мы находимся сегодня в хвосте по уровню коррупции. Ну, либо в лидерах, смотря как, как это рассматривать. Это уже никак не содействует. Опять же, целый ряд, ну опять, сегодня умер основатель IKEA, который в силу вот каких-то непонятных коррупционных причин не смог работать в Украине, хотя работает эта структура по всему миру. То есть, это все-таки, это все-таки, ну, вот эта коррупционная составляющая, она является одна из основных. И, конечно же, мы говорим об инвестиционной привлекательности, о развитии экономики. То есть, когда будет работать максимально реальный сектор экономики, а не только будем продавать за рубеж сырье, там, пшеницу и руду,
Вот, тогда и европейским банкам тут будет интереснее работать с реальными предприятиями. За данными Головного управления статистики в Миколаївській області, торік в структурі експорту підприємства Миколаївщини саме продукти рослинного походження склали 56,6%. Зерно, масло. Так. Ну, в принципі, про гроші, про кредити, ми ж знаємо, звідки у нас беруться гроші від Міжнародного валютного фонду. Знову ж таки, днями після зустрічі президента в Давосі з керівниками МВФ, він приніс радісну новину, що ми відновлюємо співпрацю таку плідну, тісну. І президент сподівається, що вже в квітні черговий транш ми отримаємо. Як такі транші, на вашу думку, взагалі на економіку нашу діють? Ви знаєте, ну, лично я завжди придерживаюсь мнения, що кредит портить отношения, і саме стараюсь в бізнесі кредитами не пользоваться вообще, по крайней мере, в тих условиях кредитных, которые сегодня у нас в стране. Что касается ситуации глобально, необходимы ли кредиты МВФ сегодня в Украине, я практически уверен, что на сегодняшний день, наверное, они необходимы, потому что пока нет тех условий для того, чтобы существовать без них. Хорошо ли это, либо плохо? Думаю, что это плохо, потому что страна должна жить без кредитов, и рекомендации МВФ – это хорошо, но мы должны руководствоваться своими интересами, а не интересами международных финансовых структур, потому что у них все равно… У них интересы свои, у нас интересы свои, и мы должны работать и развиваться так, чтобы было развитие в нашей стране. Что касается, опять же, кредитов, ну, две цифры там буквально. Если я не ошибаюсь, за прошлый год мы получили, по-моему, один транш, 1 млрд евро. Цифры не помню, но так, была затримка. Да. Вот статистика Республики Кипр. По-моему, за 2 года программы по продаже гражданства 4 миллиарда евро влилось в экономику Кипра. Угу. Просто ради покупки паспорта гражданина Кипра. Мальта активно робить. Да, из этих 4 миллиардов я там практически 30% это граждане Украины. То есть, вот считайте, больше 1 млрд из Украины ушло денег только для того, чтобы стать гражданином Кипра. При этом мы ждем, пока нам с МВФ даст кредит, этот же 1 млрд. Одна цифра. Вторая цифра. У всех сейчас на устах автомобили на евро-номерах, евробляхи так называемые. Действительно, это ненормальная ситуация, когда на сегодняшний день, по данным статистики, 400 тысяч таких автомобилей ездит в Украине. Нигде в другой стране почему-то такого нет, все ездят на своих номерах. При этом, опять же, не говорю, хорошо это или плохо, почему это люди делают, ну, все очевидно, да, потому что люди экономят значительные средства денег, почему-то там полякам, болгарам, литовцам, они, им выгодно покупать эти машины, нормально растамаживать, да, вот завезти их уже в Украину, это там колоссальные пошлины, невыгодные, конечно, люди находят любые варианты. Но, опять же, для того, чтобы получить эту услугу, там в той же Литве, либо в Польше, это от 1000 до 2000 евро это стоит. 400 тысяч, это уже мы получаем, соответственно, от 400 до 800 миллионов евро в год. Ушли туда, наши люди туда заплатили. А мы ждем эти деньги, чтобы нам дали кредит. Ну, вот. Ну, це стара тема. Чим нижчі податки, тим більше загальний збір. Із-за того, що людям неудобно, ну, неправильні условия созданы, люди эти деньги виводять. Да, а ми ждемо, щоб нам їх подали. Я можу пропустити, що Ліберія найбільше грошей заробляє саме через те, що надає свій прапор половині світу. Просто надає на пільгових якихось там закупівки. Так, опять же, вот, по гражданству, я назвав тільки ситуацію, статистику по Кіпру. А мы же не знаем, сколько еще денег выведено в Словакию, на Испанию, на Мальту и прочее. Это только по статье гражданства. Сколько выведено остальных средств.
Ну, наша улюблена тема – податкова політика, податкова ситуація, щойно виторкнули всього. Ми вже про це поговорили. На цей рік якісь нововведення або зміни на краще чи на гірше, чи якось воно все заморозилося? Ви знаєте, змінення к лучшому. Ми завжди на них надіємося, ми в них віримо. Вот. Но всегда готовы к изменениям к худшему, готовимся. Потому что... Досвид. Да, да, да. Поэтому ну, звучал тезис о введении налога на выведенный капитал. Это распространенная практика, насколько я знаю, вот, допустим, ввели недавно это в Словакии, этот налог работает в Эстонии. Mm-hmm. То есть, таким образом, он замещает собой налог на прибыль. То есть, пока деньги... В работе предприятия они не облагаются прибылью. А этот налог только тогда, когда уже деньги выводятся из оборота. Если это будет реализовано, это однозначно, вот это будет как раз то, о чем мы говорили, тот конкретный шаг, который действительно будет способствовать развитию реального сектора экономики. Я хочу процитувати відомого нашого фінансиста Богдана Данилишина. Він голова Ради Національного банку України. От, до речі, окреме питання, чому, якщо людина, ну, теж, в принципі, зараз процитує, ви, напевно, погодитесь, але він не керівник Національного банку. Да, він голова Ради. Він председатель. Голова Ради Нацбанку. Перед початком Всесвітнього економічного форуму в Давосі був опублікований рейтинг інноваційних економік світу. У порівнянні з 2017 роком Україна опустилася в цьому рейтингу з 42 на 46 місце. А вже під час проведення Давоського форуму був опублікований звіт «Готовність до майбутнього виробництва 2018». Це готовність економіки до чергового, скажімо так, ривка індустріального, до нової індустріальної революції. У цьому рейтингу наша країна була рейтингована на 74-му місці зі 100 учасників взагалі. Ще один рейтинг, можна так сказати, нещодавно, каже Богдан Данилишин, він ознайомився з переліком 10 найбільших платників податків України у 2017 році. У цьому рейтингу у переліку 6 енергетичних компаній, здебільшого пов'язаних із газовидобуванням і транспортуванням, і 4 виробники тютюнових виробів. Ну, в принципі, можна робити висновки про те, наскільки готова наша економіка до чергової революції, якщо найбільші платники податків. Кстати, как раз недавно попалась фраза Данилишина как раз и по повышению этой ставки НБУ. Хотя пресс-служба НБУ говорит о том, что это способ борьбы с инфляцией. Данилишин, глава Совета, он же сам внутри говорил, что это ни к чему не приведет. То есть у нас такое ощущение, что все-таки у нас не совсем правая рука знает, что делает левая. На цьому засіданні уряду минулого тижня, з якого цитату Володимира Гройсмана я пропонував на початку програми, одним з основних питань були якісь доопрацювання законодавства у сфері захисту інтелектуальної власності в Україні. У вас доволі широкий, в принципі, профіль діяльності, і поінформовані ви, я так сподіваюся, добре. Наскільки це актуально для нас, захист інтелектуальної власності? У нас... Меня это порадовало по одной простой причине, потому что буквально как раз в этом году мы тоже получили несколько патентов на те изобретения, на те нововведения в технологии, которые мы разработали, на те проекты модернизации, которые мы делаем у себя на предприятии. Что касается самого этого закона, однозначно авторские права должны быть защищены. Это практика всего мира. У нас к этому всегда относились весьма условно, на это мало кто обращал внимание, и зачастую подавляющее большинство ситуаций авторские права использовались для того, чтобы по льготной ставке выплачивать роялти. То есть это, опять же, не секрет, масса известных в стране людей постоянно имели официальные доходы с помощью роялти, потому что они облагались там практически по нулевой ставке, либо там был 1-2%. Что будет в данном продолжении данного законопроекта,
Посмотрим. То, что насколько... Сам факт защиты авторских прав, однозначно, да. Mm-hmm. Вот. Что будет дальше с роялти? Потому что это тоже в комментариях звучало. О том, что там что-то где-то не доплачивается. Но как это будет выражаться, в каком механизме, ну это надо посмотреть. У вас на вашому підприємстві ноу-хау якесь вдавалося запровадити? Ну, я ж говорю, от, буквально в цьому році два патенти ми отримали на ті проекти, які ми внедрили у себе. Тобто ми в цьому плані, у нас ряд проєктів достатньо унікальний, їх не тільки в Україні, їх не делают и в соседних странах. То есть это ближайшие, кто имеет подобные проекты, это чехи. Вот. Но в постсоветском пространстве этих работ не делает никто. Поэтому как раз меня этот законопроект порадовал в том плане, это что... модернизация тепловозов? Чи... Да, да, это та самая глубокая модернизация, о которой очень много говорят, много пишут специалисты. Ну, давайте трошки приземлимося на прикладі вашого підприємства, одного з небагатьох, в принципі, представників машинобудування, на жаль, сьогодні працюючих на Миколаївщині, безпосередньо реальний сектор. Як сьогодні вдається триматися на плаву і наскільки впевнено? Слава Богу, виходить працювати. Сказати, що легко, ні, не легко. Потому что вот все эти процессы, которые, опять же, вот началось с резкого тогда падения гривны в 2015 году, и была большая просадка по рынку. Очень много было проблем с оплатами работ у наших заказчиков. Но на сегодняшний день, опять же, во многом благодаря этим нововведениям, благодаря этим проектам, которые мы у себя разработали, внедрили, сформирован портфель заказов на ближайшее время. И да, оно тяжело, да, рентабельность сегодня, как в любом производстве, в любом в реальном секторе экономики, сегодня рентабельность очень близка к нулю, но я еще, собственно говоря, в 2014 году, когда начались проблемы вот, в экономике страны с теми общими обстоятельствами, сформулировал для себя основную цель, как любому предприятию, выжить. К сожалению, многие эти годы не пережили. Як можливо, єдиний плюс сказати, що у вас конкурентів поменшало. Да, от якраз я к этому і говорю. Тобто мені вдалося сохранити колектив. Действительно, многие предприятия закрылись аналогичные. И сегодня работа есть. И, кстати, у нас все время набираем еще людей. То есть не сокращаем людей, набираем. Mm-hmm. Ну, принцип простой на самом деле. Тут, если есть проблемы с рентабельностью, то надо нагонять только количество. То есть то, что мы пытаемся делать. Ну, все те, про що ми поговорили, як ви вірно спочатку вказали, що це база, базис. А далі до чого це призводить, зокрема, показує дослідження, котре нещодавно провела газета «Дзеркало тижня» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Дослідження, яке стосувалося причин виїзду наших співвітчизників за кордон. Когось тимчасово, когось назавжди. У нас є кілька ілюстрацій цього дослідження, я прошу їх показати, зараз трошки докладніше поясню. Ну, чому саме ви хочете виїхати? Переважна більшість, понад 45%, вказують, я хочу заробляти більше. Логічне бажання, хто б, в принципі, сперечався. Щодо відповіді на запитання, на який період, ще одна ілюстрація, що зможемо показати. Чверть, трошки більше чверті, допоки не почнеться стійке економічне зростання. І далі розподіляються, ну, приблизно з різницею в кілька відсотків. Хочу їхати на сезонні роботи і повертатися. 14% назавжди. Хотів би заробити і повернутися, майже 13%, і так далі. Тобто, з одного боку, начебто не радикальні настрої. Ну і дуже важливий, в принципі, оптимістичний
це фрагмент щодо того, чи вірите ви в те, що ситуація в Україні покращиться, стабілізується, держава стане на ноги. У тому, що це станеться протягом найближчих 5 років, переконані 16,1% респондентів, а в тому, що протягом 10-15 років ще майже 40,5%. Тобто загалом можемо сказати, що 46,5%, 56,5% тих, кого опитали, переконані, що протягом найближчих 15 років Україна стане на ноги. Ви поділяєте це сподівання? Я уверен, що це можливо зробити швидше, тому що страна багата, крайне багата, люди роботящі. Действительно, опять же, очень много наших ребят работает за рубежом, в Германии, в Чехии. Я видел, идешь по заводам, видишь очень много нашу речь, начинаешь общаться, ребята там, из Днепропетровска, из Одессы, из Николаева, откуда угодно. Их там ценят, потому что они хорошие работники. Осталось сделать мелочь, создать условия для нормального развития экономики здесь. И мне кажется, это можно сделать гораздо быстрее, чем за 10-15 лет. И вернуться. Люди, конечно же, многие уезжают, хотят зарабатывать, потому что зарплаты 3-4-5 тысяч гривен, грубо говоря, там 100-150-200 долларов, ну, это недостойная зарплата. Уезжают в Польшу, зарабатывая свои там 1000 евро. Как только заработает экономика здесь, ну, опять же, я уже много раз говорил про налоговую политику, это тоже одна из составляющих, потому что, опять же, во всех букварях по экономике есть просто истина, если в стране экономический кризис, должна быть максимальная либерализация, потому что иначе с этого не выбраться. Если мы говорим о росте ВВП, там, 3-4%, но при этом у нас инфляция 15%. Ну, мы же понимаем, что мы не идем вперед, мы все равно откатываемся назад. Максимальная либерализация на какое-то время для того, чтобы дать все-таки толчок максимально бурному развитию, чтобы появлялись новые предприятия, строились новые заводы, фабрики. Вот если это будет, и на самом деле у нас есть опыт. Много говорили про опыт азиатских тигров, да, говорили про опыт Грузии. Можно это сделать, думаю, реализовать и за 2-3 года. Я попрошу коллег показать еще одну таблицу про те, ну, грубо кажучи, хто винен, кого вважають респонденти за цим опитуванням винним у ситуації, що склалася. Якщо видно, якщо ні, процитую. 42,5% опитаних вважають, що головним гальмом розвитку України є олігархи. Ще майже 33% депутатський корпус і понад 26%, що головним гальмом розвитку України є президент. Уряд, до речі, так само, як і президент, набрав 26,3%. Загалом чиновники 16%. Ну і всі наступні варіанти набрали менше. Ви погоджуєтесь? Еще олигархи, головный гальмо. Действительно, у нас сложилась ненормальная ситуация, я тоже не раз говорил, ситуация экономического феодализма, когда основная промышленность страны сосредоточена в руках 3-4 человек. Это абсурд, когда весь топливно-энергетический комплекс, весь горно-металлургический комплекс в руках одного единственного человека. Такого нигде, ни в какой стране мира нет. Вопрос, кто виноват? Ну, у нас этот вопрос традиционный, и всегда на него есть ответ. Но это не решение проблемы. Решение проблемы – это ответ на вопрос, что делать. Вот. И для меня вот как раз вопрос, что делать, гораздо более интересен, чем вопрос, кто виноват. Ну, певною мірою мы сьогодні розкрили і це питання. Я вам дуже дякую. Хочу наостанок трошки позитиву все ж таки додати, наголосити. Ви щойно про це говорили, що фахівці, наші і миколаївці в тому числі, дуже запитані і їх роботу цінують за кордоном.
У нас багато років говорили про те, що народ у нас такий, не можна з ним по-людськи, не можна нам демократію, тому що ми інакше нічого не розуміємо. Але чомусь, коли хтось із наших людей потрапляє в нормальні людські умови, він абсолютно там уживається і показує не гірші, а часто і кращі результати, ніж ті люди, котрі там жили десятиліттями і століттями. Тому, мабуть, все ж таки варто створити достойні, гідні умови у себе. І тоді заживемо трошки краще. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось в студії.